Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція із програми «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. З 22 грудня в столиці запрацюють ялинкові базари, а за незаконну вирубку хвойних насаджень передбачено штраф та кримінальну відповідальність. 9,5 мільйонів рублів цього року виділено республіканським бюджетом на лікування придністровців за межами країни. На Буковині мешканці 24 сіл заблоковані в домівках через великі замети. Починаємо з погоди. За минулу добу вона в республіці не змінилася. За даними Придністровського гідрометцентру, температура повітря опускалася до мінус 10 градусів Цельсію у північних районах і до 8-9 в південних. Середня висота снігового покриву загалом по республіці не збільшилась, залишилась на рівні 11 сантиметрів. Найближчої ночі та вдень очікується хмарність і слабкий сніг. Температура повітря значно не зміниться. На дорогах сніговий накат. Вітер збережеться північно-східний 9-12 метрів за секунду. В Григоріопольському районі за минулу ніч вітром з полів на дороги намело снігу. Як розповів начальник штабу цивільного захисту Ігор Шемякін, ділянки шляху по 100-200 метрів в деяких місцях до сіл Мочарівка і Побєда були засипані. Зранку там працювала снігоприбиральна техніка. Всі рятувальні служби республіки зараз працюють в штатному режимі. Розчищенням доріг займається 29 снігоприбиральних машин. За добу витрачено 52 тонни піщано-сольової суміші. І ще одне важливе повідомлення. Столичне управління екології та природних ресурсів звертається до мешканців з проханням не допускати і по можливості припиняти пошкодження і незаконну вирубку хвойних насаджень. Для їх охорони в період новорічних і різдвяних свят залучені співробітники органів внутрішніх справ. Порушники будуть притягуватися до адміністративної та кримінальної відповідальності відповідно до чинного законодавства. Согласно адміністративного Згідно з адміністративним кодексом, за пошкодження чи вирубку хвойних насаджень передбачена відповідальність у вигляді попередження чи накладення штрафу. Для громадян до 126 рублів, для посадових осіб – до 630 рублів. Якщо сума нанесених збитків перевищує 200 РОМЗП, це 2520 рублів, то тоді настає кримінальна відповідальність. Щоб не мати справи з міліцією, столичному управлінні внутрішніх справ радять громадянам купувати зелені красуні на ялинкових базах. Вони запрацюють вже з 22 грудня. Кожному покупцю буде наданий чек, в якому вказуватиметься розмір ялинки, її вік і місце продажу. Його наявність – це доказ законного придбання зеленої красуні, а за відсутність товарного документу може бути накладений штраф. Продовжимо випуск підсумками року, що минає. Близько 800 придністровців цього року пройшли лікування та діагностику за межами нашої республіки. 135 з них – діти. Всього на ці цілі з республіканського бюджету було виділено близько 9,5 мільйонів рублів. На консультацію, обстеження або лікування за межі нашої республіки направляються громадяни Придністров'я, якщо у нас неможливо надати цей вид лікувальної допомоги. Врач, який дуже длительне час наблюдає. Направлення дає лікар, який тривалий час спостерігає пацієнта і може розібратися в ситуації, коли на певному рівні необхідний діагностичний пошук для вироблення більш оптимально адекватного лікування або обстеження. Сам лікар оформляє виписку і направляє всі документи на розгляд спочатку лікарсько-консультативної комісії, а потім головному спеціалісту Мінохорони здоров'я, який володіє інформацією про можливості в республіці. І вже остаточне рішення про направлення на лікування за межі Придністров'я приймається на засіданні спеціальної комісії Міністерства охорони здоров'я. Ми можемо оказувати необхідну допомогу больному. Ми можемо надавати необхідну допомогу хворому, ситуацію ефективно відпрацьовують медики, і жодних перешкод і черг, про які нам говорять у зверненнях громадян та дзвінках, у нас не існує. Якщо ситуація термінова, вона, в принципі, не припускає жодної черговості. Якщо ситуація планова, то людина, що страждає захворюванням 15, 20, 30, 40 років, у відсутності гострої критичної ситуації має можливість протягом тижня отримати відповідь від республіканської комісії. Варто відзначити, що Мінохорони здоров'я Придністров'я працює тільки з медустановами Молдови, України та Росії. По-перше, це найбільш близькі по розташуванню держави, що не ускладнює транспортування хворого. А по-друге, вартість лікування в клініках цих країн відносно невисока.
35 щорічних квот на ендопротезування і 50 на кардіохірургію представляє Молдова. У Київ найчастіше направляють новонароджених з вадами серця. Ці квоти розподіляються поквартально в еквівалентному відношенні відповідно до кількості населення району та до кількості квот. Таку медичну допомогу оплачує за фактом держава. Більше чверті громадян, які звернулися по допомогу до комісії Міністерства охорони здоров'я, направляються на лікування в Російську Федерацію. При цьому обов'язковою умовою лікування в російських клініках є наявність російського громадянства. У цьому випадку всі витрати на лікування хворого оплачуються за рахунок федерального бюджету Росії. Ще рік тому в республіці не було жодного державного органу, який би займався питаннями автоперевезень пасажирів і вантажів, а також станом доріг. Вже майже рік ці проблеми у відомстві Служби транспорту та дорожнього господарства, створені на початку 2012-го. Вона об'єднала профільні підприємства міст та районів. Ольга Марчук знає більше. Основним завданням нової профільної служби, створеної майже рік тому у складі уряду, було оперативне реагування на всі проблеми, які виникають у тому чи іншому населеному пункті. Так, у Кам'янському районі населення обслуговує кілька перевізників. Знайти між собою спільну мову вони ніяк не можуть, а це впливає на якість здійснення перевезень. У Рибницькому навпаки – один. Відсутність здорової конкуренції, на думку очільника відомства, теж не поліпшує якість надання послуг. По Кам'янському району у нас виникали. Ми виїжджали до Кам'янки, розмовляли з перевізниками, але усунути розбіжності між ними нам поки не вдалося. Дійшли висновку, що необхідно проводити конкурс на право обслуговування пасажирських перевезень у Кам'янському районі, що ми й будемо робити. В інших містах в разі неякісного обслуговування, зазначив Микола Єдрашко, в держслужбі будуть вживати жорстких заходів, навіть розривати угоди з перевізниками. Подібні проблеми, вважають у відомстві, виникають через недоліки, яких доволі багато у чинних нормативних документах. Для їх усунення держслужбою внесено до актів низку змін, а також розроблено нові, зокрема положення про убезпечення пасажирських перевезень. У нас більша частина транспортних засобів переобладнана з вантажу пасажирських, і вони не відповідають правилам ДОСТів. Ми повинні технічний стан автомобілів привести у відповідність з нормами. Тоді, вважаю, не буде нарікань від пасажирів, що не витримуються мінімальні відстані між сидіннями, що тісно, особливо взимку, коли люди в теплому одязі. У відомстві також мають намір легалізувати роботу приватних перевізників. З нового року набуде чинності положення про видачу контрольного документу при виконанні нерегулярних пасажирських перевезень. При отриманні такого дозволу транспорту присвоюватиметься спеціальний номерний знак. Є проблеми по міжнародним перевозкам пасажирів. Є проблеми у нас і зовнішні. Сьогодні вантажні та міжнародні перевезення нашими перевізниками практично не виконуються. Ми не можемо отримати дозвільні документи. За цей час велику роботу провели з Міністерством закордонних справ. На жаль, до кінця так і не змогли вирішити питання. Але робота ця ведеться. Думаю, доведемо її до кінця. Також у найближчих планах держслужби ввести транспортні прилади обліку. Це дозволить контролювати не лише кількість пасажирів, у тому числі пільговиків, але й кошти, отримані водієм за проїзд. Ще одне відомство, створене на початку року при Дністрові, служба державного нагляду. Її основні функції стосуються розгляду звернень та скарг громадян, а також контроль за дотриманням і виконанням законодавства юридичними та фізичними особами. Що зроблено за цей час, сьогодні нашій знімальній групі розповіла начальник служби Ольга Зварич. У складі Державної служби нагляду 8 інспекцій. Вони здійснюють контроль у сфері промислової безпеки, охорони праці, будівельного та житлово-комунального господарства, ветеринарного та фітосанітарного благополуччя, енергетики та екології. Крім того, одним з головних напрямків є захист прав споживачів. У цьому році його вдалося активізувати. За минулий період в адрес служби Держнагляду надійшло близько 700 звернень громадян. Перше час люди... Спочатку потік звернень був не дуже великим, напевне тому, що люди не сподівалися, що ми можемо їм допомогти. Але зараз у нас спостерігається позитивна динаміка. Підвищується рівень доступності та оперативності захисту порушених прав. Ми намагаємося врегулювати спірні питання між продавцем і споживачем мирним шляхом. Загалом звернень громадян із різними питаннями за майже 12 місяців надійшло близько 900. Що стосується перевірок, планових та позапланових, їх цього року проведено близько 1500. А основні порушення виявлені в сфері енергетики. Як підкреслила Ольга Зварич, служба змінила свій підхід щодо подібних перевірок.
постарались убедить тех. Ми намагалися переконати тих юридичних осіб, індивідуальних підприємців, що нас не потрібно боятися, що ми готові допомогти. Деякі не усували якісь порушення довгий час тільки тому, що не знали, як це зробити. Сьогодні наша консультативна допомога має свій позитивний вплив на дотримання вимог законодавства. Однак порушення бувають різними. У цьому році за недотримання законодавства були виписані штрафні санкції на загальну суму в 350 тисяч рублів. Ці кошти поповнять республіканську казну. Як зазначили службі Держнагляду, взаємодія та оперативний обмін інформацією з органами державної влади допомагають здійснювати свою діяльність на належному рівні. Морози продовжують перевіряти українців на міцність. Тепер не переливки мешканцям південних областей. Сьогодні там очікують хуртовини і пориви вітру до 30 метрів за секунду. Стовпчики термометрів вночі впадуть до 10 градусів морозу, в день – мінус 3, мінус 8. На Буковині мешканці 24 сіл заблоковані в домівках через великі замети. Шляхи до їхніх населених пунктів замело. На боротьбу зі снігом там кинули важку військову техніку. На складних ділянках цілодобово чергують рятувальники, аби попередити водіїв про небезпеку та визволити людей із снігових пасток. Докладніше на початку відеогляду українських новин. В Одесі бушує море, висота хвиль сягає 4 метрів, а на півночі області – снігові замети. Складною залишається ситуація в західних регіонах. 24 населених пункти у Чернівецькій області відрізані від оточуючого світу. Дороги занесено і Хмельницькій області. За добу рятувальники звільнили з заметів 500 машин, у яких знаходилось більше 2000 людей. Гостинний двір штурмували. В будівлю, яку вважають пам'яткою архітектури, прорвалися близько 40 людей у чорній формі і виштовхали звідти усіх, забарикадувалися. Активісти громадських організацій намагалися відстояти двір, але їм відповіли сльозоточивим газом. Невідомим все ж вдалося завести будівельну техніку на територію пам'ятки і почати там роботи з реконструкції. Міліція заявила, що ніякого рейдерського захоплення немає. Реконструкцію будівлі на Подолі і перебудову її під торговельний комплекс дозволила Київрада. 133 судді, вперше призначені на цю посаду, склали присягу. Глава держави, який взяв участь у церемонії, закликав їх бути чесними, об'єктивними та не брати хабарів. А розкриття резонансного вбивства харківського судді, він вважає, має стати справою честі для працівників Феміди. Новорічні ялинки засяяли в Україні. Вже за традицією у більшості українських міст їх запалюють саме в День Святого Миколая. У кожному регіоні новорічна красуня має свою цікавинку. Столична – технічно найскладніша за всю історію, бо повністю комп'ютеризована. Лише за кліком мишки, залежно від пори доби, ялинка змінюватиме вигляд. Її встановлювали більше місяця. Лави Збройних сил Придністров'я поповнять 30 новобранців. Їх урочисто провели в армію з меморіалу «Слава» в Рибниці. Це перша відправка осінньо-зимового призову. Попереду у солдатів строкової служби 18 місяців армійських буднів. Ті, хто встиг отримати вищу освіту, служитимуть на півроку менше. Ранні підйоми, відбої по команді, фізичні навантаження, стройові заняття на плацу. Найближчим часом цим хлопцям належить звикнути до армійського розпорядку дня. За допомогою досвідчених офіцерів новобранці пройдуть курс початкової військової підготовки і вже потім прийматимуть військову присягу. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 21 грудня очікується хмарна погода, місцями сніг. На дорогах сніговий накат. Вітер північно-східний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів морозу, в день – мінус 6, мінус 8. На півночі республіки вночі 9-11, в день 7-9, нижче нуля. Атмосферний тиск – вищої норми.